Несподівано Конституційний суд України, який, до речі, також підпадає під дію закону України про очищення влади, завтра буде розглядати закон України про люстрацію на предмет його відповідності Конституції України. Уряд вважає, що у зв'язку з тим, що 8 членів Конституційного суду України підпадають під дію закону України про очищення влади, така справа не може розглядатись чинним складом Конституційного суду України. Уряд приймає рішення завтра відправити до Конституційного суду свого представника з відповідною правовою позицією, і інтереси уряду України буде представляти керівник департаменту з питань очищення влади пані Козаченко.